під час нічної ворожої атаки у травні 2023-го вибуховою хвилею будівлю цього ліцею було пошкоджено на 50%. На ранок після обстеження приміщень вчителі та учні з батьками почали прибирати наслідки. Були і мої однокласники, і інших класів діти і батьки. Багато залучалося людей. Просто навіть які вже не навчаються в цій школі, які живуть просто біля школи, приходили, допомагали. Вікна були розбиті, стіни тріснули. Двері повилітали, вікна повилітали. На першочергові роботи з відновлення витратили понад 6 мільйонів з міського та обласного бюджетів, а потрібно ще понад 40 мільйонів з державного. Але перший дзвінок пролунав вчасно, і учні навчаються очно. 1 березня діти прийшли в школу і сіли за парти, тому що класні приміщення були відновлені, укриття в гарному стані. І якщо в нас ще є багато в школі проблем, але я вірю в те, що буде додаткове фінансування і школа стане ще краще. За час повномасштабної війни на Хмельниччині пошкоджено 68 закладів освіти, профтехучилища, дитячі садочки і школи. 42 з них – це заклади загальної середньої освіти. Завдяки допомозі обласного бюджету, інших місцевих бюджетів було відновлено майже всі об'єкти, і всі вони розпочали освітянський процес. Крім того, один об'єкт потребує значного відновлення в розмірі орієнтовно близько 40 мільйонів гривень. Відповідно до проєктно-кошторисної документації, ми очікуємо фінансування цього відновлення з державного бюджету. А це наслідки руйнування в інших навчальних закладах Хмельниччини. Школи і садочки після атак ворога потребували ремонту, який робили за рахунок резервних фондів громад і благодійників. Ось ця школа, яка є, постраждала в нашій громаді найбільше. Тут було вибито 33 вікна, пошкоджено 19 дверей. І також по громаді було пошкоджено ще 5 навчальних закладах і 3 дитячих садочках, теж і покрівлі, і двері, і вікна. Тут було повністю зруйновано. Оця і стіклопакети, і оця вся стіна. Це повністю нова заміна. До 1 вересня відремонтували і приміщення цієї школи. Замінили вікна і двері, відновили пошкоджений вибуховою хвилею спортзал. На щастя, от за канікули зробили, і тепер, коли холодніше, коли вже не будемо займатися на вулиці, то повернемося в цей зал, продовжимо займатися фізкультурою, як і раніше. На повне відновлення навчальних закладів ще потрібно чимало коштів. Та головне, що у всіх садках і школах триває навчальний процес. Росіяни не зупинили його ні ракетами, ні залякуванням українців. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.